до меморіалу героїв Крутно-Аскольдової могилі. Відповідно, всі готові? По команді кроком! Риш! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Крути, крути, ви не забуті. Крути, крути, ви не забуті. Крути, крути, ви не забуті.